Володимир Вікторович Чимкола Іванович. Доброго дня. Доброго дня. Нам дуже приємно. Навзаєм. Добрий день. Добрий день. Як здоров'я? Дуже слава Богу. Слава Богу. Да. Скільки тут? Дві неділі. Вже два неділи. Так? Да? Конечно. А що було? Ну, спинаю. Як лікарі? Дуже чудово. Я тут вже другий місяць лікуюсь. Другий місяць? Так. Там мені зробили першу операцію. Так далі трубку. А, так, потім працюю. Дуже захворює, Вячеслав. Дякую. І одна і кого хворого чуть-чуть. Ну, тут цю буль поламно потеряла свого того. Ну, повезло, і так. Ще трошки назад. У нас в тому плані все правильно. Сейчас. Ага. Манипуляционный травматолог рентген КТ. Спочатку, коли мене зустрічали, говорили, люди бажають здоров'я. Я думав, що я дуже погано виглядаю, що мені всі бажають здоров'я. Потім я зрозумів, що, напевне, сьогодні це таке привітання тепле і дуже важливе, особливо в часи війни. І війна, вона на передовій, і різне. Передові наші воїни, наша армія, наша Нацгвардія, наші Збройні Сили. І так само, як і ви, і ваші колеги. Але ви є і на передовій саме тут. Бережете наше життя, допомагаєте військовим, які повертаються поранені, допомагаєте цивільним, які щоденно звертаються до вас за тією допомогою. До кого ми завжди звертаємось? До лікаря, до батьків і до Бога. І в складні часи, коли тобі болить, ти завжди пам'ятаєш і пишаєшся лікарями саме в такі складні дні. А коли все проходить, ти забуваєш про лікарів. Я хотів би вам побажати, щоб і ви знали, по-перше, що ніхто про вас не забуває. Ми всі пишаємо, що в нашій державі є такі лікарі. Знаємо, що ви бережете нас не тільки в цю війну, до цього була війна з ковідом, і таких воєн, на жаль, і випробувань у людей багато в житті. Я хочу вам також побажати здоров'я. Як бажають мені, тільки я вам хочу побажати його набагато більше, тому що ви несете таку велику місію і допомагаєте людям щоденно. Тож, незважаючи про те, що тільки завтра ваш професійний день, день медичного працівника, хочу, щоб ви знали, що ми вважаємо, що кожен день також ваш, тому що щодня ви даєте можливість комусь жити, даєте можливість комусь зберегти життя і рятуєте людей різних нас. Тож, різним вам всього найкращого, здоров'я вашим рідним, близьким, спокою і нам всім перемоги. Слава Україні! Це буде завтра, у нас, на жаль, немає часу. Що вибачати? Люди бажають здоров'я. Я думаю, що я дуже погано виглядаю, що мене тепло і дуже важливо, особливо в часи багато різних людей. І так само, як і ви, і ваші колеги. Але ви допомагаєте цивільним, які щодо звертаються до вас за тією допомогою. До кого ви звертаєтеся? Сергій міської ради.
бригадному генералу медичної служби Остащенко Тетяні Миколаївні, командувачу медичної служби генералу медичної служби Остащенко. Мы любим нашу Одессу, мы ждем мира на всей войне. Дякую.